Київляни, на жаль, не хочуть розказувати на камеру, хоча не на камеру розказують, як ця тварь Кличкова краде величезні гроші. Дивіться. От. Тут був нормальний бетон, тут, і, до речі, і народу небагато ходить. Ну, рішили його таке. Це під час війни. До війни цього не робили. Дивіться, що роблять. Катають асфальт. Де? От що це таке? А? Що тут за асфальт? Яке це значення має цей асфальт? От і сто кілометрів отакого асфальту. Питаю людей, ніхто не знає. Ніхто не знає, що це за асфальт і навіщо. Ходити там не можна, їздити велосипедом не можна. Навіщо там той асфальт? Один Бог знає. Коротше, бордель. Крадуть і крадуть. І просто страшно слухати цих київлян, цих баранів. Ну, вони розказують правду, от, але ж без язиків вони нічого не можуть, очевидно, зробити. От. Іде війна, не хватає зброї, плачуть, зброї немає. Скоти, якої зброї немає, у вас Кличко і краде ту зброю. От розстріляйте його к чортовій матері, цього Кличка, утопіть його в каналізації. Що ж це таке? Дивіться, мені такі жахи розказують, куди він ховає мільярди гривень, куди він розкрадає мільярди гривень, це під час війни. То би минулу війну, такого як цей Кличко, я вам скажу, його б ні один Бухенвальд не прийняв би. Бо він не, просто не дотягнув би. Що з німецької сторони, що з совєтської. Бо тому що таких злодіїв це треба пошукати. Але вони знайшлися в Україні, знаєте. Сама злодійська країна Європи – це Україна, я вам скажу. Сама злодійська. Куди там Росії? Куди там Росії? Отут один киянин і каже, що ми програємо Росії. Бо тому що нас вкрадуть в два рази більше. Ну і дивлячись на те, що робить цей Кличко, от, дивіться, це під час війни, які тут естакади, плітки, кілометрові. Це під час війни, я вам скажу, до війни тут нічого цього не будувалося. От, і дивіться, які мостики строять. Мостики! Мостів немає, вони валяться. А всякі мостики, кладочки. Фу, не Україна, а жопа. Жопа, о. Оце нове будівництво. А, ще розказали, тут один танкіст мені розказує, що не вистачає фортифікаційних споруд там напередку. А тут біля Києва, по окружній, замучені величезні гроші, вкрадені і виложені в якісь там оборонітельні споруди. Це тут рядом, от Київ, тут недалеко, окружна. Це зараз, дивіться, напередку фортифікації не вистачає, а зате їх ліплять тут от. По об'їзній, в Києві. Потрібні вони? Ну, жах, жах. Страна дебілов, Україна, президент просрочений, Верховна Рада кончена, куди не дивися. Ну і народ, народ це, на жаль, бидло. Бидло, куди? Повне бидло. Повне бидло. Я вам скажу, я буквально 5 людей питав дати інтерв'ю. Ну, люди розказують, я не буду брехати, мені всі більш-менш хтось щось говорив. Проте на камеру навідріз відмовляються говорити.